Кривий Ріг приніс їй перші музичні нагороди, а ще познайомив з чоловіком. Тож Кривий Ріг для Катерини Божинської – місто позитивних емоцій. Такі ж емоції у відповідь та улюблені пісні – своєрідна подяка городянам від народної артистки України. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Ти не спів, солов'я, білий квітець за ти, щоб не море до вас. Дві години якісної музики, діалог із залом і навіть спільні танці на сцені з прихильниками. Катерина Божинська влаштувала справжнє шоу. Люблю дуже її пісні, люблю її творчість. Це для мене просто отдушина. Голос, ні, у неї голос сильний. Замечательна жінка, з якої хочеться брати приклад. Взагалі замечательна дівчинка. Я її просто люблю і обожаю. Любов до артистки глядачі аншлагового залу театру Шевченка неодноразово підкріплювали оваціями. Олег Ендексон, Олексій Правицький. Цей день.